Вітаю. Вітаю. Пропоную наше інтерв'ю розпочати з бліц-опитування. Найцінніший подарунок, який ти отримував? Життя. Хто твій кумир? Вінстон Черчилль. Яку маєш мрію? Перемогу швидку. А яким спортом ти займаєшся? Не займаюся. Можливо, намагаюся? Ні. Як ти любиш відпочивати? Дома. Найшаленіший твій вчинок? Такого не пам'ятаю. У майбутньому ким ти хочеш стати? Тим, хто змінить цю країну. А для чого ти створив телеграм-канал? Щоб розповсюджувати правдиву інформацію. І ідеал твоєї дівчини? Розумна, з гарним чувством гумора. Твоя дівчина, ти одружений? Ні. Вільний. А скажи, головні твої досягнення за твоє життя? Мабуть, телеграм-канал. І наостанок прошу закінчити речення. Коли Україна переможе, я? Відпочину. І наостанок Україна? Понад усе. Дякую. Українці можуть все. Якщо б це ще була ядерна зброя, то там за день зібрала б. Чи готовий ти взяти до рук зброю, піти, скажімо так, морально, фізично? Думаю, так. Це подарунок на день народження від одного спецпідрозділу. Русня там писала погрози, а це, ну, я це не сприймаю. Ігоре, розкажи, будь ласка, про 24 лютого, як в тебе розпочався цей день? Розкажи про свої емоції, які ти переживав. Я не спав, моніторив всю інформацію, тому у мене не було ранку. Я все це бачив в режимі онлайн та писав про це на каналі. Емоції? Ну, було страшно. Ну, це було там день-два, тому що страшно, коли ти не розумієш, що буде далі. А коли почав розуміти, що ми з цим споруємось, зразу страх пройшов. Ти безпосередньо чув перші вибухи, які я... Звісно, так. Я спочатку мені написали за Харків, а потім у Дніпрі були вибухи вже. Чи думав ти про те, аби виїхати з України? Ні, не думав. Я одразу сказав, що я буду в Україні і буду допомагати, як зараз і роблю, всім, чим зможу. І ти одразу вийшов, свій телеграм-канал перенаправив на військові рейки, чи можна так сказати? Так, я його замислював як інший, там, політично-економічний, але новини за військову напругу почались одразу вже. Намагався постити правдиву інформацію, перевіряти всі офіційні джерела, боротись з фейковою інформацією, заспокоювати людей. Тому, мабуть, це подобалось. Також я був емоційний проти російських загарбників, і це людям, мабуть, подобалось, тому що в мене немає цензури ніякої. Я можу писати все, що захочу. А ти знаходив слова, які можуть заспокоїти тих, хто тебе читає? Намагався з гумором все сприймати, щоб люди чуть-чуть відволікались від цієї реальності та писав жарти різні. І намагався заспокоїти, а також переводив людей до бойового стану. Які слова? Ти пам'ятаєш, можливо, перші заспокоїли? Це мати. Як ви познайомилися з притулою? До кого взагалі прийшла ідея збирати на безпілот? Познайомився через куратора Дніпровського офісу Богдана. І цю ідею запропонував Сергій. Вона була вже у суспільстві дуже давно, а ми її реалізували. Чи не боялися ви перед таким викликом? Ні. Сума велика. Ні. Що вами керувало? Драйв. Тому що українці можуть все. Аерокосмічна компанія прийняла рішення про те, що Байрактари передадуть безкоштовно. Так. Чи було усвідомлення, що таке може бути? Як ти сприйняв цю інформацію? Цю... Я думав, може вони як литовцям один подарують. Це я так розраховував, але це був шок, що вони подарували три. Це шок був. Це дуже приємно, що турки так. І що такий день, коли російські ці терористи-окупанти обстріляли Кременчугський торговий центр. І така підтримка невелика в той день дуже допомогла багатьом людям. А наскільки амбітні ви перед собою ставите цілі надалі? Великі. Великі цілі далі. Чи готові люди? Так, люди дуже готові. Якщо б це ще була ядерна зброя, то там за день зібрала б. Чи готовий ти взяти до рук зброю, піти, скажімо так, морально, фізично? Думаю, так. І розкажи, будь ласка, історію світлини в твоєму телеграм-каналі про боєприпас, на якому написано три шестірки і від Лачина. Це подарунок на день народження від одного спецпідрозділу. Чи знаєш, куди
цей снаряд полетів? В окупантів. Мене і мої знайомі, друзі пішли до фронту. І спочатку повномасштабно познайомився з багатьма військовими. Ігорю, від усього 98-го батальйону Збройних сил України хочемо привітати тебе з днем народження. Побажати сили духу, здоров'я та незламності. Дякуємо за вагомий внесок. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Чи намагався тебе хтось прикупити, чи можливо зламати? Ні, ніхто. Ну, зламати русня там писала погрози, а це, ну, я це не сприймаю. Чи багато їх було в твій бік? Чому вони погрожували? Дуже багато. Ну, смертю чим ще. Ще що ще може русня? Там перший місяць дуже активно там намагалася. Так. Там і спрямовані атаки, і погрози, ну, все, що могли зробити. Але нічого не вийшло. Чи будуєш ти вже плани після перемоги? Ні. Живу одним днем. Чому? Тому що війна. Ніколи не знаєш, що буде завтра. Оперативна ситуація змінюється кожні 24 години, а розвідка живе одну годину. Де ти знаходиш сили? У військових. Дуже довго мене надихала Азовсталь, тому що це героїзм цих людей. А далі зараз військові, котрі були у Сєвєродонецьку, у Бахмуту, Лисичанську, Херсоні, Харкові і так далі. Хочу сказати, головне, щоб пам'ятали, що війна триває, що в нас є потері, що треба допомагати волонтерам кожен день, що війна йде і дуже важка. І ми воюємо не з якимось там руський Ванька, як це ми там сміялись кожен день, це добре, але треба розуміти, що ми воюємо з дуже великим ворогом, дуже важким, і треба не розслаблятися. І нехай готуються збирати на ядерну зброю.